Мітинг пам'яті Катерини Гандзюк пройшов у багатьох містах України. У липні 33-річну активістку та радницю міського голови Херсону облили концентрованою сірчаною кислотою. За 3 місяці жінці зробили 13 операцій, але здоров'я не витримало і напередодні її поховали. У Маріуполі біля пам'ятника жертвам політичних репресій містяни вимагали від влади не замовчувати напади на активістів і своєчасно карати винних. Нам, як журналістам і громадським активістам, лідерам думки, дуже важливо виходити на такі акції, вимагати у влади відповіді для того, щоб це врешті-решт зупинилось. На нас напали, Катю вбили. А що далі з цим буде, це насправді належить від нас. Як ми з цим зможемо впоратись? Чи ми дамо відсіч, чи ми якось толеруємо це?